Щотижня працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм Подільської міської громади проводять рейди перевірки у всіх куточках міста. Наразі спеціалісти інспектують мікрорайон Черемушки. На кінцевій зупинці неподалік від Подільської міської лікарні розташовані торгівельні об'єкти, біля яких гори господарів утворили стихійні сміттєзвалища. Сьогодні ми з вами завітали на кінцеву зупинку Черемушки. І ось ми маємо таку змогу спостерігати отаке страшне явище, як за сміття територій, власних територій. Дана територія належить мешканцю нашого міста. Ми вже виявили цього мешканця і запрошуємо його, і його вже запрошено було до департаменту комунального господарства та будівництва стосовно накладання на нього штрафу, прийняття якихось мір, штрафних санкцій, накладання штрафу та зі складання на нього адміністративного протоколу за статтею 152 «Порушення санітарного стану та благоустрою міста». Даного громадянина було попереджено заздалегідь стосовно прибирання вказаної території, але вказанням наших строків по припису, усного припису в телефонному режимі, даний громадянин не відреагував. Тому ми сьогодні з вами саме знаходимося тут, щоб на власні очі побачити, що нічого не зроблено. І от таке страшне явище, як було, так і є. Куча сміття, таке майже стихійне сміттєзвалище маленьке, утворене на власній ділянці. А якщо ви бачите, що ось такий конкретний приклад, такий власник торговельної точки не дотримується правил благоустрою міста, як ви реагуєте на такий його недобросовісний вчинок? Управлінням комунального господарства та будівництва, департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин щонеділі по четвергам виїзний день по скаргам наших мешканців, нашої громади. Це місто із сіл Олександрівка, Казбеки та Липецьке. А також кожної неділі ми проводимо чергові рейди з нашим санітарним відділом стосовно виявлення таких горе-господарів. На сьогоднішній день складено нашим відділом вже чимало протоколів про адміністративне правопорушення стосовно порушень санітарного стану та благоустрою міста. У даному випадку, як я вже і казала раніше, ми запрошуємо наших правопорушників перед складанням адміністративного протоколу до себе, наш відділ, стосовно пояснень, надання пояснень, чому у вказаний термін порушники не відреагували на наш припис та не прибрали вказані ділянки. Придомові та прилеглі території. От зараз ми знаходимося тут і бачимо, що є торговельні павільйони, які дуже багато є по місту, які не функціонують не у зв'язку з карантинними обмеженнями, а у зв'язку з тим, що здається в оренду. І таких господарів ми також знаходимо через наші служби, через наші організації та установи, та також попереджуємо стосовно наведення порядку на їх прилеглих територіях до магазинів, павільйонів та торгових точок. Попередження у нас нашим відділом існує як в усному, так і в письмовому вигляді. Тільки після вказаних строків попередження, якщо господар не виконав, то ми маємо право притягнути до відповідальності за статтею 152. 17 квітня відзначається День довкілля. Чи буде він проводитися у цьому році у зв'язку з карантинними обмеженнями? Дійсно, завтра, 17 квітня 2021 року, має відбутися Всеукраїнський день довкілля. Але у зв'язку з карантинними обмеженнями та забороною збиратися більше, ніж 50 осіб, я закликаю кожного нашого мешканця, нашого міста, сіл Олександрівка, Липецьке, Казбеки, всієї нашої громади прийняти найактивнішу участь у вапнуванні, фарбуванні, прибиранні прилеглих, придомових територій. Особливу увагу звертаю до усіх керівників установ, організацій, незалежно від форм господарювання, мешканців нашого міста, прийняти активну участь, нехай поодиноко мешканцям, у прибиранні своїх прибудинкових територій. Також ще раз наголошую, якщо ви прибрали і привели до ладу свою прибудинкову територію, будь ласка, не виносьте заздалегідь сміття і не складуйте його у на придорожних олейних смугах. Не складуйте біля сміттєвих баків. Замовляйте заздалегідь машину у голів квартальних комітетів. Якщо ви не знаєте номерів голів своїх квартальних комітетів та не знаєте, хто є ці особи, ви звертайтеся, будь ласка, до нашого відділу за телефоном 2-35-96, де ми кожному надаємо допомогу у роз'ясненні цих питань, або самі замовляємо вам машину на вказану дату та число.
для того, щоб не складувати та не перетворювати наше дійсно чисте, красиве місто у суцільне сміттєзвалище.